Вітаю! В ефірі телеканалу М-Студіо програма «Діалоги». Сьогодні в нас в гостях студент, медик, фотограф, творча людина, поліглот Гарі Крішнан. Вітаю вас! Гарі, чому саме медицина і чому саме Україна? Я закінчив школу в Індії і тоді я дуже добре вчився біологію. Тоді я вирішив, ну може медицина це буде добрий шлях для мене. І я дав різні екзамени в Індії вступати на медицинський університет. Але у нас ситуація трошки інакше була, бо я навчався за кордоном до 9 клас, і потім я починав вчити в Індії, тому що я не дуже міг вступати в університет в Індії. Тому я вирішив десь за кордоном піти і навчатися тут, і там були різні варіанти. Один хороший друг, мій тато, він порадив Україну, отак я попав тут. І я дуже хотів бути педіатр або загальний терапевт, можна сказати, сімейний лікар. Поки що ще я рішаю, бо в такий період багато рішень не треба приймати, не знаю, як буде. Я би хотів ще жити в Європу і більше подорожувати, а вертатися додому трошки пізніше, може через 10 років. Ну, коли я перше був, мені сподобалось. Я перше від Індії літав до Донецьк, і потім на маршрутці їхав до Луганська. Був класно. Єдине, що я нічого не розумів, бо мені було десь років 17, не знав мову, чужа країна. Все було по-різному. Іда інша, мова інша, людей інше. Ну, був трошки страшно, але класно. Я попав в Закарпаття 4 роки тому, коли там війна почнявся. Ну, ми всі студенти там. Ну, нам треба було рішати, який університет вибираємо, було різні. Все. Я перше ходив до Львів, та Львівський медицинський університет, там місця вже не було, все було зайняте, тому я рішив в Ужгороді. Ну, це в 2014 році, напевно, так. Да. Зрозуміло, що культури наші відрізняються, але що спільного між індусами, між українцями, наскільки ми різні? Ну, про люди, ну, я як фотограф працюю кожен день, майже кожен день з людьми. Ну, єдине, що і всюди є добрі люди і погані люди. Ну, це треба знати обов'язково. А про культура, традиція – це дуже різно. Ну, нема нічого схожого, бо у нас релігія інша, тут релігія інша, традиції інша. Ну, погода інше, бо я завжди, моя дома це біля океану, ну, це місто, і тут гори, ну, повністю там можна, якщо там плюс, тут мінус, там можна сказати. Не було важко, але обов'язково треба було знати мову, і, ну, треба час, щоб адаптувати, ну, це саме важливе. А із часом, ну, мені було 17 років, не було важко адаптувати, якщо б було через 20 років, коли мені буде 40, 50, тоді було б важко. Гарі, а як вам наші жінки? Чим відрізняються вони від ваших? Індійські там дівчата, вони дуже різні, вони дуже консервативні. У нас сім'ї такі, ну, багато кількість сім'ї дуже консервативні. І можна сказати, це велика різниця. Ну, про одяг, вони теж, ну, однаково одяг, коли вони в Україні, наприклад, у мене є друзі, однокурсники, вони так само одяг, як українців, але там про думки інакше. Я не знаю, як це пояснити, але, ну... Гарі, ви вже 5 років на Україні. Чи були випадки неадекватного відношення до вас українців, їхньої поведінки, якісь образи? Ну, чесно сказати, всюди це расизм, ну, є. Але, ну, залежить від яке місто, яке країна, скільки відсотків людей расисти, ну, можна сказати. Або, ну, негарно відносяться до інших людей. В Луганську був досить багато. Там, можна сказати, їхній менталітет такий, що я ніколи не розумів, бо я тоді тільки розмовляв англійською. Ну, і ще мови я знав, але там ніхто не говорить ці мови. Тому англійською мені треба було користувати. І коли я користую англійською, відразу вони скажуть, о, ти американський, нам не подобається. Ну, Америка і Індія – це дві різні. Ну, такі дуже консервативні люди там. Але тут краще. Може, через те, що... В Ужгород, Львівська область, все близько до кордону, Європа, може через те людей трошки інше. Але і всюди буває, ну, майже такий час був, коли ми перші були в Ужгороді, кожен день такі ситуації були, але після це перестав, зараз, ну, майже нормально. Але деколи буває. Ну, якщо ви теж будете в Індії, тоді так само буде. У мене є дуже класні друзі, українці, у мене... Можна сказати, всі клієнти українців, тому, ну, є дуже багато добрих людей.
Але ну, є погані людей теж, є такі ситуації неприємні, але нічого не можемо робити, такі всюди бувають. Мушу визнати, ви дуже гарно розмовляєте українською. Скільки часу вам знадобилося, щоб вивчити мову і, відповідно, вже читати, писати і займатися? Мені десь конкретно я вивчав мову, ну, я починав говорити так плюс-мінус через півтора року. Наприклад, десь з клієнтами говорити, ну, на таксі говорити, десь подорожував, там говорити. Я починав, але все одно більше слова треба вчити, більше так. Кожен день, коли я користую, більше-більше практика, і я стаю, ну, знаю більше про українську мову. Це дуже важливо знати мову, бо якщо, як я фотограф, я хочу пояснити людям, що я хочу, як я хочу, який результат я взагалі хочу показати, як я хочу їм показати. Це дуже важливо, це по-перше. А друге, мені подобається подорожувати і не просто подорожувати. О, я в Києві, побачив Київ, вертався. Це не подорож. Подорож – це бути на інші країни, інше місто, говорити з людьми, знати, що, як вони, що, яка культура, як відрізняється. Наприклад, я знімаю весілля в Закарпатській області, Львівська область. Ну, це недалеко, але так різні традиції, а це тільки я можу розуміти, якщо я знаю мову. Бо, ну, хто знає англійською, можна так плюс-мінус пояснити на англійською або будь-яка мова, але це не як рідна мова. Ви поліглот. Скільки ще мов ви знаєте? 7-8, можна сказати. Я знаю англійською. Моя рідна мова – це тамільська. Ще знаю шри-ланки, сінгалам. Це шри-ланки говорять, бо ми дуже близько до Шри-Ланки. Я жив, у мене було багато друзів із Шри-Ланки, я знаю це. Ще знаю арабською, знаю урду, бо із батьків працювали там. Я жив на арабській мрад 4 роки. Ми жили там, туди обов'язково. І ще хінді – це наше. Можна сказати, Північна Індія, багато кількість людей розмовляють на хінді, ще знаю українською, більш-менш російською. Ви захоплюєтесь фотографією доволі успішно. Вас уже знають на теренах не тільки Закарпаття, а й за межами. З чого все починалося? Це було хобі чи вже переросло потім у бізнес? Я, коли я вчився в школі, кожен канікули, літо, як і всі дітей, я був, ну, я до бабки і дідусь, там я літо там 2 місяці я там був, із ним ходив, і все зробив. Ну, бо батьки працювали, тоді мені треба було десь. І мій дідусь, він не фотограф, він був на фінансовий сектор, він працював, але йому дуже сподобалось документувати свого життя. Він на плівкою він документував все, на чорно-білі плівка він документував і він сам проявляв вдома. Коли вже я був на 9-10 клас, мені це все було цікаво, я ходив трошки з ним, і я так бачив, о, а потім вертати додому, проявляти, він так проявляв із кавою, проявляв із буряком, він так дуже багато що зробив. Я не дуже пам'ятаю це все, бо тоді я не розумів, що це таке. Але так я починав, я потім, він мені подарував його старе плівкове камери теж. Я жив в місті, де 20 мільйонів людей живу. Це пів Україна. Це дуже велике місто. Один із найвеликих міст в Індії. І тоді я починав документувати різні, ну, що буває в місті, і відправляти до різних газет. Ну, як заробіток студент. І вони колись купляли, колись не купляли, але все одно я мав якісь гроші, це так починав. А потім я збирав гроші, купив цифрові, починав більше знімати комерційно. А що найбільше любите знімати, а можливо кого? Мені подобається знімати лайфстайл. Лайфстайл і, ну, це я скажу лайфстайл. А від лайфстайла я різні жанри знімаю. Наприклад, дітей. Ну, дітей теж мають їхній лайфстайл. Це, ну, вони роблять, що вони хочуть. Ну, так можна сказати. Вони такі, мають дуже багато емоцій. Мені це все подобається показати, документувати і репортаж. Ну, я постановочні теж знімаю, коли треба, але мінімально. А і все інше, все я фактично знімаю лайфстайл. Це може бути дітей, це може бути весілля, це може бути якийсь дитячий вечір або день народження, щось таке. Я фактично ще хрестити дитину, ну, хрещення, я фоткаю. Але мені подобається показати лайфстайл. Ну, це, що я знімаю. Гаррі, чи виникали у вас проблеми, що вам людина не подобається або люди, а ви змушені зробити свою роботу? Буває, але я максимально постараюсь, щоб взяти роботу, де буде кайф. Якщо ні, я постараюся не взяти. Якщо така ситуація, що мені дуже потрібно гроші або щось таке фінансове,
це туди я беру, якщо ні, я не беру. Я фактично я постараюсь і всім показати, як вони є. І ну, у мене такі клієнти є. Їм подобаються такі репортажні моменти, емоції. Ну, тому у мене так рідко буває, але буває. Це просто таке, що їхній смак інший. Тому я завжди скажу, якщо ви хочете замовляти мені, перед цим треба обговорити, сидіти обговорити. Якщо вам не подобається, краще не замовляти, бо я тільки можу працювати на свій стайл. Якщо ви замовляєте такий репортажний фотограф, фотографувати максимально постановочне весілля, тоді це не то, бо ви хочете щось інше, а я працюю на інші сфери. Тому це дуже важливо. Тому я завжди, якщо хтось мені пише про фотосесію, я скажу, давайте зустрінемось і обговоримо. Бо вони теж будуть знати, що я можу говорити більш-менш українською. І вони будуть, о, якщо я буду знімати їхнє весілля, там я можу говорити з людьми. Мені що, мені бачите профіль, о, може він говорить, може він не говорить, може він не тільки англійською знає. Так різні питання. Тоді краще вирішити отак і потім замовляти. Ви дуже творча і неординарна особистість. Які плани на найближчий час? Я люблю подорожувати і фотографувати. Різні людей в різні країни, різні культури. Це мені дуже подобається. Тому я максимально постараюсь подорожувати і фотографувати різні весілля. У мене таке завжди я готив знімати багато такі, можна сказати, різні весілля. Індійське весілля, українське весілля, європейське весілля, можна сказати, ну і ще таке китайське, філіппін. Ну, такі. Мені це подобається, показати різні культури, бо ми всі люди, але у нас є багато що різне, що можемо показати, що гарно, це було би класно. Користуючись нагодою, зверніться до закарпатців. Що би ви їм сказали? Ця країна така, що має дуже великий потенціал, але просто треба реалізувати і користувати цей потенціал. Ну, це все, що я можу сказати. Що ж, успіхів вам у вашій творчій діяльності, у медичній сфері, а вам, телеглядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Діалоги», побачимося в наступних ефірах.